Сергій Позняков – старший тренер футбольної школи «Лідер», тренер категорії «С» Української асоціації футболу. Тренерською діяльністю займається 2 роки. Так, а також до нас до студії завітали сьогодні юні футболисти. Це В'ячеслав Кумпан та Олексій Сідов. Вітаємо вас в ефірі ранковому. Доброго ранку вам. Доброго. Так, отже, сьогодні ми говоримо про дитячий футбол, так? Але я думаю, в мріях у вас також от молодіжна збірна України, так, от чемпіонати. Хлопці такі сидять, так трохи перелякають. Але серйозні просто. Серйозні спортсмени. Вони готуються до цього. Отже, перше питання до вас, звісно, Сергію. Чому вчить і що розвиває футбол? І з якого віку найкраще дитину віддавати? Футбол, як і любой другой вид спорту, розвиває всі фізичні качества. Також футбол є командним видом спорту, в свою очередь, який розвиває соціальне. Тобто, ребята общаються в команді, на тренувачках, і розвиваються соціально, і фізично. Ну, от ви сказали про тренування. Розкажіть, як відбуваються тренування у таких вікових категоріях? Чим відрізняються від тренувань професійних футболістів? Суто навантаженнями чи є якісь ще моменти? Ну, смотрите, ребята у нас займаються в групі 9-11 років, тобто зі своїми ровесниками. Нагрузки у них вже ми додаємо, тому що ми їх готуємо к соревнованиям. Тобто, в принципі, да, вони відрізняються тільки нагрузкою з професійним спортом. З командами вже вищих возрастов категорій і, звісно ж, рівнем підготовленості команд. Скажіть, це ми говоримо про, скажімо так, фізичний рівень навантажень, а як з тактичного боку? Так же відрізняється все, да. Якщо в професійних командах і вже возрастом там постарше ребята є, да, вони вже можуть там розривати комбінації, грати в меншинстві, то з ребятами, от Льоша і Слава, возраста, да, ми по тактическим, да, там чуть-чуть меньше рассказываем, тактики разные, то есть мы в их возрасте более просто играть, чем что-то там дальше, ну, сложнее выдумывать в игре. Хлопцы, а расскажите вы, чем вам подобается футбол? Ну, мне подобается футбол, мне нравится футбол тем, что это командная игра, и там очень много хороших ребят, и моя самая главная цель в футболе – это стать великим футболистом. Хто твій кумир із діючих футболістів чи взагалі? На кого ти орієнтуєшся? Роналдо. Хто? Роналдо. Роналдо, Кріштіано Роналдо. А в тебе? А в мене Месі. Отак, ви не сперечаєтесь між собою, хто краще, ви просто поважаєте обох. Оце позиція. Оце. А скільки часу ви витрачаєте на футбол, на тренування? Ну, у нас тренування три рази в неділю. І часто граю во дворі з друзями. Тобто, окрім таких офіційних тренувань, ще й у дворі, так, відпрацьовувати навички. Слухайте, ну це круто. Але от зараз канікули, дітки вже більш вільні від школи. Чи збільшується час тренувань, чи ж все ж навіть зменшується? Смотрите, ні. У нас виходить так, що ребята роз'їжджаються на моря, відпочивають всі. І ми тренуємося ще там неділю, а потім їдемо на збори. Тобто, в дитячому лагері ми проводимо збори. 2 рази в день тренувачки у нас будуть, ребята теж їдуть. Поэтому летом нагрузка идет, но она идет большая, но на протяжении короткого времени. А большинство лета мы отдыхаем. От мене завжди ще цікавив такий момент на такому рівні, з такого віку, коли відбувається розподіл за позиціями. Я просто пам'ятаю себе в вашому віці, я завжди хотів бути нападником, і всі мої друзі хотіли бути нападником. Як зараз? Чи ті, ти хто... став ведучим? А я став ведучим. Нападником у питаннях. Так, тобто коли відбувається цей розподіл за позиціями? По позиціям, це йде одразу, як тільки дитина приходить на футбол. Тобто тренеру видно одразу, чи він захисник, чи він нападаючий. По своїй грі, по своєму характеру на полі. І це починається там, буквально з 7-8 років, коли ми тільки починаємо участвувати в соревнованнях. І одразу ми починаємо наігрувати, підказувати по определеній позиції. От у нас, а потім у дорослому спорті от, переводять півзахисників на фланги захисту, буває, так буває. Футбол розвивається, тому якщо футболіст буде вміти грати, тобто буде універсалом на всіх позиціях, то це буде тільки плюс. Ну, відомий приклад Де Ліхта, захисника Аякса, який в молодіжці, конечно, довго грав в опорній зоні, і тепер він більш різносторонній, ніж... Почалась вже тема футболу, вибач. Пішли в тему, так. А от скажіть, як ви налаштовуєте дітей? Тому що, мені здається, у різних тренерів є якісь свої мотиваційні слова для того, щоб їх налаштувати на тренування, щоб не лінувалися, відпрацьовували все. Ну, в першу чергу, да, це просто об'ясняє определене упражнення, щоб вони розуміли. А то іноді ти упражнення даєш, а ребята так от неохотно роблять. Коли ти об'ясняєш йому, зачем йому це треба на полі, там, в соревнованнях приводиш, наприклад, проіграв він позицію, не поборовся. Це все
рассказываем, и они более лучше настраиваются на выполнение упражнений. Тобто аргументація працює, да, така цілком раціональна. Пройшов не так давно молодіжний чемпіонат світу. Чи слідкували ви, чи слідкували ваші вихованці? Звісно, звісно. Так, і як взагалі, ну, наскільки ця перемога, ця знакова перемога вплине на молодих спортсменів, продемонструвавши, що все можливо насправді досягти таких успіхів? Да, ребята смотрели, я смотрел. И на тренировочке им пример проводил, что два игрока сборной Украины, U20, это два человека, воспитанники Николаевского футбола. То есть они были в системе Торпедо нашей Николаевской, и они стали чемпионами мира. Поэтому вот для них самый яркий пример, что с Николаева можно выйти и стать чемпионом мира. Супер. Тобто з таких ігор також берете якісь приклади і розбираєте у себе на тренуванні? Ще ні, ще ні. Ні, так? Це ще ребята рано. U20, да, ми поки, U10, U11 поки ще, да. Але ви йдете, да, йдете до цього, ну, так? Ну, звісно, звісно. Так, ну, і я знаю, що сьогодні хлопці проведуть нам невеличкий майстер-клас, так? Для мене, так, нормально. Особливо для Артема, тому що, як ми вже почули, він давно мріяв, також хотів бути. Але я теоретик, а ви на практиці. Ну що ж, ми так дуже плавно повертаємося після такого музичного кліпу до нашої студії, яка зараз перетворюється буквально на тренувальний майданчик. І ми зараз з нашими юними гостями будемо відпрацьовувати деякі моменти. Давайте розпочнемо. Що будете показувати? Якісь паси. Пасуємо. Окей, давайте. Тобто зараз ми пасуємо в внутрішньою частиною стопи. Правильно я розумію? Плюс треба постійно рухатися, наскільки вам підказав ваш тренер. О, я теж зіграв майже, ну, на рівні стійки. Це моя фішка. О-о-о! Боже. І скільки часу під час тренувань ви можете, наприклад, отак один якийсь елемент відпрацьовувати? Хвилин 10. Хвилин 10. Ну все, майже тільки так, а й десь Пеп Гвардіола плаче, бо все нормально, ви продовжуйте. Так, який ще важливий елемент ви нам покажете? Давайте якусь ще іншу передачу. Отак, це ми просто, ну, просто рух без м'яча, так, в цілому? Ні. Отак от. Як це називається? Рабоне. Бачили гол, який забив Ерік Ламела з Тоттенхема колись Рабоною роки два тому? Ви не пам'ятаєте? То я вже старий, пам'ятаю. Шановні телеглядачі, ви бачили, з якими замилуванням за цим усім спостерігає Тетяна. Вона теж так хоче вміти. І будемо відпрацьовувати тепер, коли будуть. Ні, ви можете продовжувати, ви не зупиняйтесь. Відпрацьовуєте паси обома ногами чи лише робочою? Обома. А робоча яка основна у вас? Права. Нормально. Бо є такі футболісти, у яких, ну, немає робочої ноги взагалі. Так, ну це... Дивлюсь на час. Ви ще встигаєте. О! Майже пас на тренера, я так вписався тут трошки в ваш колектив. От. І насправді з найбільшим зацікавленням за цим зараз спостерігають люди, які відповідають за усю техніку, яка тут розташована. От, тому що, ну, саме тому хлопці доволі обережно все роблять. Ми попросили їх робити це в пів сили, от, тобто суто продемонструвати вам. І ми сподіваємося, ви долучилися до такого імпровізованого тренування, тому що... Ну, я от стою, ви знаєте, якби я зараз був трошки в кращій формі, я б десь вже забрав би м'яч і біг десь на майданчик. О, все, розбилось три камери тільки що. Ні, насправді ні. Ну що, давайте, напевне, пас мені останній. Я як арбітр. І передаю цей м'яч на своїй співведучій. Будь ласка, Тетяно, ти теж можеш... Я спробую відбити, хлопці. Давайте я це спробую. Ну все, так, давай. На підборах. Так, як правильно?
Клас, клас, все, так, більше не будемо, вийшло. бо плазма. Не бійся, я нормально. Я вчилася також у дворі, грала з хлопцями у м'яча, тому я знаю, як відбувати. Хлопці, дякую вам за урок. Я думаю, наші глядачі, які, можливо, щось не знали про футбол, тепер знають повністю, як відбивати. В'ячеслав та Олексій, юні футболісти, майбутні чемпіони у нас сьогодні були в гостях.